Київ на зв'язку 64-й день Великої війни. Ми вам розповідаємо про найважливіші, головне, перевірені новини. Служителі Російської православної церкви виправдовують російську агресію, геноцид українського народу та закликають своїх вірян поповнити лави російських окупаційних підрозділів. За даними Головного управління розвідки України, служителі РПЦ отримали чіткі вказівки агітувати батьків та родичів молодих росіян, спонукати їх укладати контракти про військову службу. Воєнна розвідка України нагадує, що служителі РПЦ за злочини проти територіальної цілісності та населення України всі злочинці будуть притягнуті до відповідальності. Нардепа від «Слуги народу» Олексія Ковальова у своїй партії підозрюють у державній зраді та призупиняють членство у фракції. Про це йдеться у спільній заяві політичної сили. Повідомляють, що Олексій Ковальов зараз перебуває на тимчасово захопленій території на Херсонщині. Судячи з його інтерв'ю медіа, перебуває там цілком добровільно. Він спілкується із російськими військовими, які не вчиняють щодо нього жодних дій. Він не бере участі у національному супротиві російській агресії та окупації. Він, за його ж словами, здійснює на тимчасово захопленій території гуманітарну волонтерську діяльність. Крім того, він не відвідує пленарні засідання Верховної Ради. І далі ми поговоримо з Ростиславом Павленком, народним депутатом «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, день добрий. Доброго дня. Перша тема, власне, проговоримо ті новини, які тільки що я озвучив. Російська православна церква агітує молодих росіян укладати контракти з російською армією. Про це нас попереджає, нам каже українська розвідка. Вас такі новини дивують чи вже перестали дивувати? Ну, не дивувало спочатку. На жаль, і протягом всієї цієї восьмирічної війни було дуже багато випадків співпраці Російської православної церкви і, зокрема, представників Російської православної церкви в Україні з ворогом. І особливо після повномасштабного вторгнення ми бачимо дедалі більше таких повідомлень. І саме тому днями Петро Порошенко озвучив позицію нашої політичної сили про те, що до РПЦ, до її очільника, якого ви зараз показуєте, мають бути застосовані санкції, майно, численні рахунки і подібне мало бути арештовані, і потім теж вони би склали частину компенсації для України. І має виконуватися те законодавство, яке вже є, починаючи з відповідальності за колаборацію, бо всі ті випадки мають бути не лише достоянням преси і журналістів, але й конкретні ці люди мають нести, в тому числі, кримінальну відповідальність. Мають бути застосовані закони щодо перейменування, щодо переходів громад, тобто всі дії конкретних осіб і всі ці організації мають бути належно оцінені. Є для цього механізми, знов-таки від санкцій починаючи, до роботи правоохоронців закінчуючи. Скажіть, будь ласка, в яку гру ми зараз граємося? Тому що ми постійно отримуємо повідомлення про те, що от в Росії вони агітують за укладання контрактів, в Україні вже чимало випадків підтверджених, зокрема, правоохоронними органами співпраці так званого московського патріархату з окупантами. А ми все ніяк не розставимо крапки над «і». Я про що говорю? Наприклад, про заборону цієї конфесії чи Російської православної церкви в Україні. Чому до цього часу не було проголосовано такого, наприклад, у парламенті? Я думаю, що це питання часу. Ми, власне, говоримо про санкції. Ви бачите, по партіях, наприклад, воно працює в цілому. Рада безпеки і оборони прийняла рішення щодо конкретних партій, там починаючи з ОПЗЖ і по всій лінії проросійських сил. Ми бачимо, що вже і фракції такої не існує в Верховній Раді, хоча депутати є, голосують, але це окреме питання, там вже питання відповідальності за конкретні дії конкретних людей. То в цій же логіці, мабуть, мало би бути і питання по церковних організаціях, бо застосування закону, воно впереться в то саме, що вперлося питання про перейменування. Бо вони розказують про те, що ні-ні-ні, вони не церква з центром в Росії, деякі суди їм вірять і досі, да, є чинним це рішення, здається, окружного Київського суду про те, що ні, ну давайте почекаємо, розберемось по суті, чи вона московська церква, чи не московська, і виконання закону застопорилось. Просто, щоб не було того самого з законом про заборону РПЦ в Україні, пропонується механізм санкцій, та пам'ятаємо, як легко цей механізм застосовувався направо і наліво, та тому тут звертаємося і до міжнародних партнерів України щодо міжнародних санкцій. Ну, я думаю, що Україна теж має показати.
Ваш колега по парламенту Олексій Ковальов поїхав на свій округ на тимчасово окуповану територію Херсонщини. Там зараз перебуває, каже, що волонтерить, буцімто не співпрацює із росіянами. Збунтувалися проти нього навіть уже в його фракції. «Слуг народу» підозрюють його у зраді, призупиняють його діяльність, членство. Що це було? Ви для себе з'ясували? Я думаю, що тут теж правоохоронні органи мають з'ясувати це для себе. Та, що так, «Слуги народу» гордяться тим, що було скасовано недоторканність. Я думаю, що тут теж питання застосування закону про відповідальність за колаборацію і відповідні кримінальні вже процеси і в результаті, як мінімум, щодо позбавлення мандату, ну, як максимум, там вже як, що називається, як вирішить. Інша новина, давайте вже про діяльність Верховної Ради безпосередньо поговоримо. Парламентарі пропонують скасувати так зване нульове розмитнення євроблях автомобілів з Європейського Союзу. Я нагадаю, що така норма була запроваджена, безкоштовного, по суті, розмитнення, задля того, аби ці автівки волонтери могли використовувати Збройні Сили України. Але, як кажуть в уряді, почали деякі українці зловживати, наживатися на цьому. Зокрема, почали завозити дороговартісні автівки, БМВ і все інше. І ми розуміємо, що це точно не на армію, не на волонтерку. Проєкт закону вже є внесений. Чи відомо вам, коли будуть його розглядати, і чи будете підтримувати повернення цих мит на вживані авто? Іде дискусія, я думаю, що тут має бути от оці, знаєте, таке рубіння з плеча чи рубання з плеча. От спочатку всім дали, потім у всіх забрали. От тепер вже треба справді дуже акуратно підійти, щоб до того боку волонтери далі могли завозити ті машини, які далі потрібні армії, тому що, на жаль, тут забезпеченням далі є питання. А щоб ці зловживання перекрити. Тому ми за те, щоб був диференційований підхід, але так, щоб не митник вирішував, да, з усіма там можливими нюансами, а щоб було чітко зрозуміло, як там може спокійно завести волонтер, і це швидко було використано збройними силами, а ті, хто там розкішні авто завозить, ну це можуть почекати до завершення війни. Чи відомо, коли засідання наступного парламенту відбудеться, що будуть розглядати, можливо, вже якісь є пропозиції, чи зараз ніхто не озвучує там конкретних дат, коли це відбувається? Офіційно не називається дата із зрозумілих причин, але маю сказати, що воно відбудеться досить найближчим часом. Поки що дискутують попередньо порядок денний, думаю, що вже ближче до дати стане зрозуміло, що саме залишиться, бо далі поки працює цей підхід, що фактично Погоджувальна рада працює в постійному режимі, як такий комітет комітетів, коли розглядаються по суті законопроекти, знаходиться спільна позиція по максимальній можливій кількості питань, і як тільки от якийсь консенсус буде досягнути, я думаю, що будуть вже і повідомлення, і під час, і про зміст того, що буде приймати. Ну, я бачу, що дискусії зараз тривають щодо ще одного законопроєкту, який може повернути ціни на бензин і дизельне паливо. Я нагадаю, що зараз держава і уряд регулює, наскільки я розумію, якісь граничні ціни. Але ми бачимо, що ринок пропонує дорогі пропозиції, відповідно, аби не сталося так, що просто АЗС-кам невигідно закуповувати це паливо. Про це теж говориться, маєте інформацію? Ну, це знов-таки, це теж питання фахових дискусій, щоб не вийшло, щоб ми, ну, як в радянські часи, та, знаєте, ціни були низькими, але нічого не було на колитках. Тобто, щоб не дійти до того, має бути розумний баланс, от, про нього в тому числі теж дискусії. Депутати всі перебувають в полі доступності для засідання, тому що, зокрема, колеги з ваших «Слуг народу» заявляли, що тепер виїхати за кордон без дозволу якогось документу від спікера парламенту неможливо. Ні, ну, чоловіки призовного віку і так не могли виїхати за кордон, починаючи там з 25 лютого, так, коли не був чинний указ про воєнний стан. Тому очевидно, що це лише для тих, хто перебуває в відрядженнях офіційних з відповідними підписами голови Верховної Ради і беруть участь засідання, наприклад, парламентської асамблеї Ради Європи, да, працює делегація і працює для України. Це зрозумілі причини, і ясно, що ці колеги повернуться. Я можу сказати за депутатів Європейської солідарності, вони всі в доступності, вони всі фактично в 100% складі з'являються на ці засідання, там ми беремо участь в роботі цих всіх підготовчих
органів роботи погоджувальної ради і так далі. Ну, в інших фракціях хай вони вирішують за себе, але ми теж пам'ятаємо ті історії з довезенням, то я думаю, що кожна фракція для себе має вирішити все таки, що вже час би працювати 24/7, як нам і обіцяли. Сьогодні давайте про новини за кордону ще поговоримо. Сьогодні очікуємо звернення президента Джо Байдена. США вирішують зараз питання ленд-лізу так званого. Залишилося буквально два штрихи, аби це зробити, цей механізм запустити. Це, власне, голосування, затвердження Сенатом, якщо не помиляюся. Далі підпис самого Байдена. Які очікування від того, чи щось це кардинально змінить, на вашу думку? Ну, Сенат уже якраз проголосував. Тут вийшло так, що Верхня палата проголосувала швидше, та, наскільки я пам'ятаю, буквально там для нас вночі, для Сполучених Штатів вчора в день відбулося голосування в палаті представників, там у них є якісь чи внутрішні парламентські процедури, а потім справді це підписання президентом. Тому я думаю, що можна зробити припущення, що саме це ляже в основу звернення Джо Байдена. Я думаю, що ми почуємо ще ініціативи щодо підтримки України і її протистояння російському агресору. Це відкриє якесь нове поле для постачання той ж таки зброї, які були і від закордонних партнерів, і від наших офіційних чинників, то оптимізму додалося і щодо постійного механізму, тому що військові з військовими набагато швидше домовляться, що потрібно, в якій кількості, в якій якості. От і якраз от переходячи на першу частину питання, механізм ленд-лізу дозволиться робити дуже швидко і дуже багато. І як тільки це запрацює, то за аналогією того, як це було під час Другої світової війни, фактично відкриється лінія постійного постачання. Я думаю, що американська дипломатія буде дуже активно спонукати європейських союзників, в першу чергу по НАТО, але й також з країн-партнерів НАТО, щоб допомогти з постачанням. Ну, от ви згадали Німеччину, та і наприклад, вони збираються постачати зенітні системи «Гепард», та були там з певними країнами питання, що вони заборонили постачання боєприпасів. Вони чули, що вже навіть Бразилія готова до цих «Гепардів» постачати боєприпаси, які у них також є, для того, щоб перекрити тих, хто ще там сумнівається. Тому я думаю, що от це, мабуть, отакий дух підтримки, і є, мабуть, головним висновком зустрічі на базі «Рамштайн». І я думаю, що от так само, як проти Гітлера сформувалася свій час коаліція, де було чітко прийнято рішення, що Гітлеру в тогочасному світі місця вже не було. А я думаю, що вже до цього доходить вільний світ, що і Путіну в новому світі місця немає. І очевидно, що Росія має отримати всі наслідки того, що вона поправила міжнародне право, що вона убиває українців і продовжує топтати нашу землю. Пане Ростиславе, поки ми з вами говорили, з'явилася інформація з Німеччини гаряча про те, що німецький парламент ухвалив рішення про постачання важкого озброєння Україні. Вони підтримали зміни в політиці, які відбулися з рішенням відправити танки до Києва цього тижня. За заяву цю проголосували 586 депутатів, всього їх майже 700, тобто абсолютна більшість. Лише 100 обранців проголосували проти і семеро утримались. Як вам така новина з Берліна? Ну, дуже оптимістично. Думаю, що це якраз в дусі того, про що партнери говорили за зачиненими дверима, мабуть, прямо називаючи речі, прямо називаючи, мабуть, певних політиків, які стояли на перешкоді. Я дуже сподіваюся, що це от такі перші ластівки досить оптимістичних змін в світі. Як ви казали, дуже багато і дуже швидко. Це для нас зараз найкращий варіант у постачанні зброї. Дякую дуже. Ростислав Павленко, народний депутат, Європейська солідарність, з нами був на зв'язку.